Дмитро Суслов дізнався про фестиваль із соцмереж. Каже, прийшов за новими знайомствами та новою інформацією. Мені дуже подобається, що ця галузь у нас розвивається і стає більш публічною, що не так, як в дитинстві сидять в якихось закритих офісах, а компанії стають публічними, ця галузь відкривається для молоді. На фестивалі можна побачити, як виглядає та працює 3D-принтер. Віталій Кривкін показує, як на ньому можна друкувати фігури, звірів тощо. Наприклад, для того, щоб створити отаку білочку, знадобилося 26 годин. Сьогодні Віталій друкує кішку. Витрачає 2 години. Працює за координатами, тобто програма сама координує координати, по якому повинен сам ходити екструдер і, власне, друкує модельку. В даний момент друкується кішечка з лапками і ніжками. Вони будуть рухатися. На 3D-принтері можна зробити досить такі точні детальки, які можна використовувати в технічній промисловості. Владислав Мельниченко працює в IT-школі «Піатпот». Сьогодні презентує роботів, які зробив власноруч. На це йому знадобилось 1 година 30 хвилин. Складалося це все своїми руками. Нічого складного немає. Потрібно мати хоча б трохи знання математики і любити конструювати. Організаторка Катерина Пономарьова каже, фестиваль необхідний, щоб кожен бажаючий зміг познайомитися з місцевими компаніями, зрозуміти структуру і специфіку миколаївської IT-спільноти, отримати консультації від провідних фахівців та вектори розвитку і спроби досягнення високих результатів. Насправді, я хотіла б, щоб Миколаїв побачив, що IT-сфера відкрита до ось таких заходів, що IT-компанії вже не знаходяться десь, де їх ніхто не бачить та не чує про них, а щоб побачили, що є перспективи, що є можливості. Фестиваль триватиме до 20:00. Ніна Булах, Сергій Куропятник, новини UA Миколаїв.